звитяжних подвигів Української повстанської армії, січових стрільців. Користуючись нагодою, я також хочу ще й привітати з одним важливим державним святом, Днем захисника України, яке в 2014 році за указом президента було відновлено його історичну правду. Бо саме Пресвята Богородиця Діва була покровою українського війська. Саме вона захищала від куль і ран, так само, як сьогодні захищає наших військових на східних кордонах. Шановні друзі, пам'ятаємо і молімося за наших героїв. Пам'ятаємо і поважаємо тих хлопців військових, які сьогодні боронять нашу суверенну державу. Слава Українській повстанській армії! Слава Україні!